Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. 11 година. Час новин в марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів СТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю. 9 загиблих і 21 поранений. Це наслідки масованого ракетного удару по Слов'янську, що окупанти здійснили напередодні надвечір. Нині на місці прильоту і досі шукають людей під завалами будинку. Серед жертв масованої атаки – дворічний хлопчик. Він із батьками. Нещодавно повернувся в місто з евакуації. Тата загиблого хлопчика досі шукають під завалами, а мама дитини під час удару відійшла до магазина. Далі подробиці у сюжеті. Я була якраз на той спальні. Я як бахнула, як я встигла відскочити. Усе. Пані Лідія оглядає свою зруйновану квартиру, де вчора її мало не вбила російська ракета. Люди, які мешкали в побитому будинку, сьогодні були змушені ночувати деінде. Ужас. Уже я сьогодні сюди ночувала, я спати не могла. Лежу на постелі, а в мене в глазах вот эти звон стекол і все подобне. Жизнь жила мазів, ніяких воєнних нету здесь. Нікого здесь нету. Просто люди мирні живуть і все. Ну, вони ж пускають, куди попадет. І все. Ворожа атака на Слов'янськ забрала життя 9 людей. Ще 21 цивільний отримав поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. У будинку, в який поцілила ракета, зруйновано горішні поверхи. Серед поранених 14-річна дівчина. Також з-під завалів вдалося дістати дворічного хлопчика, але згодом він помер у швидкій. Родина нещодавно повернулася з евакуації. Мама у момент удару була в магазині. Тато малюка, як і ще четверо людей, ймовірно, досі можуть бути під завалами. Щонайменше 5 зараз ідентифіковано людей, які знаходяться під завалами. Шукаємо їх. По 3 квартирах, на жаль, зараз невідома інформація про цих мешканців. Ну, можливо, виїхали на Великдень до родичів, не маємо зв'язку з ними, але шукаємо і їх. Провал майже з 5 по 1 поверх, там, як зараз, дуже небезпечно знаходитись. Все буде залежати від альпіністів, які зараз приєдналися зранку до цієї операції. Загалом російська армія напередодні випустила по Слов'янську 8 ракет. Одна поцілила у територію ландшафтного парку, а решта – у житловий сектор. Цю інформацію нам підтвердили представники військової адміністрації міста Слов'янськ. Одна ракета тут розібралася в воздух. Тобто вона могла прилетіти в будь-який будинок. Інформація, одна розірвалась в воздухі, одна сюди прилетіла. Тобто на цей об'єкт приходиться 2 ракети. Внаслідок масованого ракетного удару у Слов'янську пошкоджено понад 60 приватних будинків та багатоповерхівок. Обласною прокуратурою розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Рятувальники досі працюють, сподіваючись знайти під завалами живих людей. Аліна Суйндукова, Костянтин Мельников, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Цивільного чоловіка поранено ворожим обстрілом на Сумщині. Це сталося в місті Білопілля. По населеному пункту зафіксовано 24 прильоти. Градів пораненого шпиталізували. Пошкоджено приміщення одного з місцевих підприємств, повідомляє Сумський ОВА. Загалом, відночі ворог обстріляв в області 5 територіальних громад. Працівниця лікарні поранена внаслідок ворожого обстрілу Вовчанська на Харківщині. Росіяни поцілили в медичний заклад напередодні. Жінку в стані середньої тяжкості ушпиталили. Минулої доби ворог продовжував терор цивільного населення прикордонних міст і сіл Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. У Вовчанську пошкоджені 5 приватних будинків, а будівля лікарні зазнала значних руйнувань. Постраждали цивільні на Харківщині і від російських мін. В Ізюмському районі під час відновлювальних робіт підірвався та отримав поранення електромонтер. Чоловік ушпиталений в стані середньої тяжкості. А в Ізюмі на ворожий вибуховий пристрій на ринку натрапила 29-річна жінка. Її теж ушпиталили в стані середньої тяжкості. Вночі росіяни обстріляли Мирівську громаду Нікопольського району Дніпропетровщини. З важкої артилерії прилетіло 10 снарядів. Минулося без загиблих та поранених. По Нікопольському району окупанти гатять по кілька разів на день. Днями тричі тероризували жителів 3 громад. Зокрема, нікопольчан протягом години загарбники обстрілювали з окупованих Кам'янки Дніпровської та Водяного Запорізької області із важкої артилерії та
підтримували одну людину. Пошкоджені 14 приватних будинків, перебитий газогін та електролінії. У деяких помешканнях і досі немає світла. Більше Софія Богуцька. Російські окупанти почали гатити по Нікополю о 16:30 вечора із важкої артилерії. Місцеві жителі нарахували мінімум 10 залпів. Одна людина постраждала, і ще 14 будинків дістали ушкоджень. Я була тут в кімнаті, слышу, затряслися стіни, і потім затряслися окна. Такий гул був, таке впечатлення, що дом підпригивав. Коли я вийшла сюди, от де ми зараз стоїмо, тут було все в стеклі. У будинку пані Ольги немає світла та забиті вікна. У четвер надвечір російські терористи вгатили зі ствольної артилерії по її помешканню. В сусідній кімнаті був ще й брат. Він вискочив весь іспуганий і говорить: «Мені прилетіло, мені прилетіло, мені прилетіло», його трясло. На голові отут була кров у нього. Вони кинулися до виходу та двері заклинило. Коли врешті виштовхали, у дворі побачили, куди ж прилетіло. На місці альтанки була купа металобрухту, а у хаті вилетіли вікна і уламками зрешетило стіну. Осколки розлетілися аж на сусідню вулицю. Побили нам от ворота, побило, от, навіть, от, видите, через все, я не знаю, таке железо били, і їх дуже було багато, я так розумію, і дуже мелкі були. На допомогу прибігли сусіди, та за кілька хвилин, згадує Ольга, неподалік стався повторний приліт. Такий свіст летів, що це був просто ужас. Ми отак от сіли, там же з кустарник, і воно таке летіло, свистіло так жутко, і потім десь там гупнуло, так гупнуло сильно, що ми... Це був просто ужас. У тій стороні саме будинок родини Калиновських. Комунальники нині з нього мішками виносять будівельне сміття. Російський снаряд влучив у будинок подружжя між першим та другим поверхами. 13 квітня о 16:40 був прильот на наш будинок. Пошкоджено перший поверх, другий поверх. 7 вікон на другому поверсі, котельня пошкоджена, балкон, дуже велика дірка. Це не снаряд якийсь там, а велика ракета була. Пані Олена з чоловіком були в той час на першому поверсі, їх не зачепило. Та страху, каже господиня, натерпілася. Я стояла на кухні, в другій кімнаті була, і це був такий взрив, і це було так несподівано і так дуже жахливо. Я не плакала, я кричала. А чоловік сидів в другій кімнаті там. Олена і досі не може прийти до тями. Нікополь подружжя не покидало, бо жінка працює бухгалтеркою у місцевій лікарні. Чоловік – пенсіонер. Родина звела цей будинок 25 років тому. Подумав, що дуже багато роботи. От. І як його виправляти, невідомо. Ну, от зараз допомагають нам комунальні служби, от, робітники з міста роботи, жінки. У Нікополі від липня минулого року зруйновані або пошкоджені вже понад 2700 приватних будинків та майже 500 багатоповерхівок. Після кожного влучання до роботи у місті стають комунальні служби. Почергово ліквідовують наслідки російських злочинів 200 працівників. На зараз є необхідна кількість працівників комунальних служб для того, щоб ліквідовувати наслідки обстрілів. Можна було би більше. Ну, завдячуючи фондам, в нас є можливість надавати допомогу будівельними матеріалами. На зараз ми забезпечені, але є питання по остікленню, по заміну вікон. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Про прохід великої води. Близько 500 домогосподарств підтоплені через повінь на Київщині, Рівненщині, Черкащині, Чернігівщині та Волині. У воді опинилися зо 10 тисяч гектарів сільгоспугідь. Про це повідомило ДСНС. Вода піднялася у річках Дніпро, Десна, Сейм, Прип'ять, Горинь та Західний Буг. Людям, які потерпають від паводку, рятувальники підвозять воду та харчі. З підтоплених районів вже евакуювали 13 людей. Зокрема, на Чернігівщині цієї весни очікується найбільший паводок за останні 10 років, прогнозують у тамтешній облвійськадміністрації. Під загрозою підтоплення в регіоні нині 22 населених пункти, де живуть понад 4 тисячі людей. Варіант масштабного затоплення столиці надзвичайники відкидають.
Внаслідок скидів води через водосховище Дніпровського каскаду у нас буде відмічатися часткове підтоплення прирослових територій населених пунктів у Черкаській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській областях. Одразу хочу попередити, що загрози затоплення міста Києва немає, але можливе підтоплення низьких ділянок садово-дачної забудови і присадибних ділянок, наближених до русла Дніпра. Фінляндія почала зводити паркан на кордоні з Росією. Роботи заплановані на першій 75-кілометровій ділянці. Загорожу зводять, щоб оберегтися від можливої навали мігрантів, що кажуть місцеві, які живуть притул до країни-агресорки. Далі у сюжеті. Паркан завдовжки 200 кілометрів на кордоні з Росією виготовляють із сталевої сітки. Заввишки він буде 3 метри. До складу входить і колючий дріт. У Фінляндії пояснюють, насамперед так хочуть захиститися від повторення подій на східному кордоні ЄС в Польщі, коли його штурмували нелегали з Близького Сходу. Це може стати ще одним способом гібридної війни з боку Росії. У цій новій ситуації ми повинні мати більш надійний та незалежний прикордонний контроль. Ми повинні посилювати наші ресурси. Паркан потрібний, щоб керувати, наприклад, великою навалою нелегальних мігрантів. Закінчити усі роботи хочуть до 26-го року. Будівництво коштуватиме 380 мільйонів євро. У Фінляндії, кажуть, з таким укріпленим кордоном почуватимуться безпечніше поруч з Росією. Хоч цей паркан не призначений для протидії вторгненню, він матиме обладнання для спостереження. Прожектори та динаміки розмістять на найбільш важливих ділянках. Прикордонний паркан не був політичною темою до війни Росії в Україні. І насправді це не був якийсь план фінських прикордонників. Усе змінилося після нападу. Загалом нині почалася підготовка до зведення першої основної 75-кілометрової ділянки паркану на кордоні з Росією. Нині тривають підготовчі роботи. Будівництво тестової огорожі в прикордоні Іматрі – це експеримент, під час якого дослідять, чи витримає вона зимою морози та, ймовірно, навалу біженців зі Сходу. Тут в Іматрі ми не так боялися росіян, тому що кордон був завжди, і він ніколи не був відкритим, як між європейськими країнами. Це зовсім інша країна, Росія. Ми не боїмося росіян, але ми щасливі, що будується паркан. Водночас жителі прикордонного міста Іматра кажуть, що від східного сусіда можна чекати всього, чого завгодно, але вірять, що в разі агресії їх захистить їхня армія та армія НАТО. НАТО – це сильний тил, але ми також маємо сильну армію і гарне озброєння. Тут гарна модернізована армія і все через Росію. Я покладаюся на фінську армію, ми зможемо захистити нашу країну, тому я не боюся. Фінляндія має з Росією майже 1400 кілометрів кордону. На початку квітня країна стала повноцінним членом НАТО. Росія у відповідь заявила, що її армія відпрацьовує захист своїх північно-західних кордонів. Водночас Фінляндія нещодавно завершила свої перші військово-морські навчання як повноцінний член НАТО. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, «Марафон». Єдині новини. Міністерство оборони Великої Британії показало, як навчають наших захисників. Цього разу показали тренування на САУ AS-90. У відомстві зазначили, ця програма – частина незмінного зобов'язання британців підтримувати Україну в боротьбі з Росією. У планах провести військові навчання з 10 тисячами українців під керівництвом британських збройних сил. На об'єктах по всій країні їх тренує понад 1000 інструкторів. Загалом Британія побіг обіцяла Україні 30 артилерійських установок AS-90. 5 дзвонів перемоги лунали в храмі Покрови Пресвятої Богородиці у селищі Овідіополь на Одещині. Відео першого передзвону оприлюднив одеський прикордонний загін. Дзвони виготовили з гільзи снаряду 155-го калібру. Рештки боєприпасів доставили з міста-фортеці Бахмут. Як зазначили в церкві, такі дзвони будуть не тільки закликати українців відвідувати богослужіння, чинити добрі справи, а й молитись за перемогу. А ще вони щохвилини будуть нагадувати, якою ціною ми здобуваємо мир. Сам храм Покрови Пресвятої Богородиці у 18-му році побудували ветерани АТО.
На цьому поки все, а марафон продовжить моя колега Яна Брензей в гостьовій студії. Прошу.